«Революція гідності в серці подій» – так називається виставка чернігівського фотокореспондента Маріани Харді. Тут представлено понад 20 світлин, які демонструють пам'ятні події на Майдані з листопада 2013 року. Сама тема «Майдан» для мене дуже значима, тому що репортажна зйомка, вона сама по собі дуже складна. А когда при таких обстоятельствах, что лишний раз не встанешь, не сядешь и из-за дерева выглядываешь и фотографируешь, при этом, что тебя не застрелили, то есть это все как бы особенное. Маріана отримала вогнепальне поранення, але це її не зупинило. Вона залишилась на Майдані, аби закарбувати ці події. З моменту кривавих розстрілів минуло 4 роки, та молодь запевняє, з того часу багато що змінилося. Майдан в першу чергу змінив в сознанні українців таке поняття, як свобода. Тобто ми почали її більше цінити, мені здається, і ми все вже розуміємо, за які цінності Майдан боровся. На превеликий жаль, зміни, якщо чесно, незначні. Люди йшли, боролися, віддавали своє життя. Що в результаті ми бачимо також постійні мітинги, які надалі і продовжуються. Є якісь улучшення, але все ж нам є к чому стремитися. І треба щось міняти. Я думаю, що ми – будущее, тому ми повинні творити. Фотовиставка відтворює події Революції Гідності та передає ті емоції, біль, втрати і віру, які відчували люди під час Майдану.